краще підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання допоможе пробне тестування, переконані його організатори. На пробному тестуванні майбутні абітурієнти отримують аналогічні екзаменаційні зошити, як і під час зовнішнього незалежного оцінювання. Після самого тестування їм дадуть правильні відповіді та шкалу оцінювання. Складати пробне тестування можна максимум з двох предметів. 23 березня наступного року спробувати сили можна з української мови та літератури, іноземної мови, всесвітньої історії, фізики, біології та російської мови. 30 березня абітурієнти складатимуть пробне тестування з математики, історії України, географії, хімії і світової літератури. Мета – ознайомити наших абітурієнтів з тестовими зошитами, з правильними заповненнями, тобто правилами заповнення бланків відповідей, ну і також показати процедуру проведення тестування, тобто підготувати наших абітурієнтів до основного тестування, щоб вони впевнено прийшли і знали, що і як поводитися, і що і як робити. Сервіс, з допомогою якого можна зареєструватися, запрацює на сайті Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти вже з 1 листопада. Організатори наголошують, до реєстрації підійти відповідально і уважно. Без поспіху заповнити усі поля, котрі пропонує програма. У планах організаторів тестування цього року для зручності абітурієнтів створити пункти тестування в усіх райцентрах Тернопільської області. Пробне тестування, на відміну від основного, не безкоштовне. Протягом 7 днів після реєстрації потрібно оплатити за цю послугу у будь-якому відділенні банку. Квитанцію про оплату необхідно зберігати. Вона буде перепусткою у пункт пробного тестування. Вже визначена остаточна ціна, вартість пробного тестування. Ми декларували, що вона не зміниться. Власне, вона і не змінилася, але враховуючи збільшення мінімальної заробітної плати і враховуючи інфляційні моменти, вартість одного пробного тестування буде не 84 гривні, як декларувалося, а 89 гривень, тобто зросло на 5 гривень. Умови прийому до вищих навчальних закладів на 2013 рік Міністерство освіти і науки, молоді та спорту України ще не затвердило. До 19 жовтня у міністерство надходили пропозиції від вищих навчальних закладів щодо удосконалення вступної кампанії. Вебсайт відомства пропонує проект умов прийому на наступний рік. Цим документом ніяких змін не передбачено, а самі правила прийому мають затвердити вже до 15 листопада.